До дня медичного працівника Одеська облдержадміністрація закупила медичний спецтранспорт. 31 автомобіль передали центрам первинної медико-санітарної допомоги та сімейним амбулаторіям Одещини. Весь цей транспорт був придбаний за рахунок субвенції з державного бюджету, яка була спрямована саме на розвиток медицини у сільській місцевості. Губернатор області Сергій Гриневецький зазначив, що охорона здоров'я в регіоні буде й надалі розвиватися за рахунок держсубвенції. Для того, щоб дійсно забезпечити якість надання медичних послуг, треба і, звичайно, проявити турботу про наші медичні заклади. Тому президентська програма «Велике будівництво» – це декілька напрямів. В першу чергу це приймальне відділення, це телемедицина, оснащення сучасним обладнанням, причому високої якості обладнання. Ну і, звичайно, санітарний автомобільний транспорт для того, щоб оперативно реагувати на всі виклики сьогодення. Ключі від нового медичного спецтранспорту отримали медики всіх районів області. Деякі навіть отримали 3 автомобілі. Адже до одного укрупненого району входять 3 громади, які мають 1 амбулаторію. Тому інколи людям доводиться йти до лікаря у сусіднє село. Центр у нас один-єдиний, але він обслуговує 3 громади. Це Вілківської, Кілійської і Суворовської ОТГ. Тобто Суворовської ОТГ у нас там найвіддалений участок, куди виїжджають доктори з Кілії для обслуговування пациентов. Поэтому автомобиль был крайне необходим, потому что у нас автомобили, которые есть, уже более 25 лет, как они у нас находят. То есть они уже старые, древние, и у нас находили, чтобы они только считались, скажем так. Поэтому мы очень рады, что мы получили данные машины для обслуживания населения. Зауважу, що ці автомобілі не для госпіталізації пацієнтів. Вони призначені лише для того, щоб сімейний лікар міг дістатися до хворого у разі необхідності.